Вітаю! Дякую всім, хто до нас долучається, аби дізнаватися про найважливіше. Мене звати Олена Федоренко. Це програма «Шах і мат», яка сьогодні виходить трішки у незвичному форматі. Форматі виїзної студії. Зараз ми знаходимося у Кам'янському, аби дізнатися, як місто оговтується від останніх ворожих прильотів та які потреби кам'янчан нині є пріоритетними для міської влади. Спілкуватися будемо з Наталією Ктітаровою, секретарем Кам'янської міської ради. Пані Наталія, рада вас вітати. Дякую, що сьогодні запросили. Тож почнемо з оперативної ситуації. 29 березня Кам'янське потрапило під ворожу масовану атаку. Ворог вдарив по дачному кооперативу. Розкажіть про наслідки, масштаби руйнувань та постраждалих. 29-го давночі місто здригнулося від взривів і є приліти. В нас є постраждалі, в лікувальні заклади звернулися 6 осіб з різного рівня травмами. На жаль, 30.03 один постраждалий помер від отриманих ран, незважаючи на всі зусилля медичних працівників. Інші пацієнти стабільні, і це найголовніше, що вони всі живі. Ми маємо пошкоджені та зруйновані будівлі. Це і дачні дома, і приватний сектор, це приблизно 100 будинків, тому різна ступінь пошкодження. Зараз працює спеціально створена комісія, яка визначає саме які пошкодження в цих будівлях, які потрібні кошти для відновлення. На яку допомогу від міської влади можуть розраховувати люди, яку допомогу вони вже отримали? Зранку була створена робоча група, і на звернення міського голови і громади відгукнулися і благодійні організації. І тому на тепер в нас ці будівлі, всі, хто потребував, це плівка, яка закрила вікна для того, щоб зберегти тепло в будівлях. Благодійний фонд «Карітас» також приймає участь, робить реєстр, є можливість, вони нададуть або грошову, або будівельні роботи. Зараз розібрані і вивезені сміття з цих міст. Працює комісія департаменту житлово-комунального господарства для визначення потреб. Вчора була проведена сесія, на якій були визначені умови надання цієї допомоги, тому 3,5 мільйони з міського бюджету всі, хто потребує фінансової підтримки, отримають матеріальну допомогу від міської ради, а також вже надана допомога від благодійних фондів. Ви сказали, що на відшкодування збитків з міського бюджету буде виділено 3,5 мільйони гривень. От чи всі родини, помешкання яких зазнали пошкоджень, отримають компенсацію і від чого залежить її розмір? Допомогу отримують всі. І ми не розподіляємо, якщо людина отримала допомогу від благодійних фондів, ми будемо також допомагати їм отримати від відновлення державної програми. В нас є фахівець. Ми з першого зранку після цієї трагедії оприлюднили телефони, куди номери телефонів, куди можуть мешканці звернутися. І тому в залежності від того, це пошкоджений будинок і якого ступеню були пошкоджені чи зруйновані, отримують грошову підтримку. Які напрямки зараз є пріоритетними для міської влади, у що інвестуєте, у що плануєте інвестувати, на що передусім будуть виділятися кошти з міського бюджету? Незважаючи на те, що продовжується військовий стан в країні, громада знаходить можливість і з міського бюджету на виплати заробітної платні, ми знаємо, що в 2024 році це буде двічі підняття мінімальної заробітної плати, це майже 1,5 мільярда гривень буде виділення на заробітну платню бюджетникам. Також це відшкодування на медикаменти, це харчування в бюджетних установах і чверть всіх незахищених статей бюджету – це 135 мільйонів гривень. Плануємо ми на підтримку боєздатності, на підтримку наших військових, родин загиблих, до оснащення наших укриттів. Тому, незважаючи на те, що
країні важко, але ми розуміємо, що є ті напрямки, які треба підтримувати. Але дякуємо нашим і міжнародним партнерам, фондам, ми не зупиняємося в розвитку, бо ми розуміємо, що наші військові, коли повернуться, їм треба звертатися і зараз в лікувальні заклади, які мають сучасне обладнання, вони відремонтовані. Ми розуміємо, що це і навчальні заклади, і тому ми співпрацюємо з фондами. Це програма відновлення України. Перший опит – це вже досвід в нас є. Навчальні заклади – це колегіум 16-й, 11-та гімназія. Це вже є проєкти, які реалізовані, ми бачимо. Це чудове приміщення, в яких навчаються вже діти. На 24-й рік в нас такі амбітні плани. В нас, що ми не тіше, як представника охорони здоров'я, в нас всі крупні лікувальні заклади – це 9-та міська лікарня, лікарня швидкої медичної допомоги з двома базами на Чорновола 79А і Слісаренка 3 будуть проводитися ремонти, реконструкції. Також ми співпрацюємо з іншими організаціями. Це і Український інвестиційний фонд. У нас вже є досвід. Ми в минулому року відкрили відремонтовану амбулаторію, і в цьому році також вони бачать, що ми надійні партнери, і тому продовжують з нами співпрацювати. Також посольство Японії Кусанон, ми виграли грант на 3 мільйони на оновлення ендоскопічного обладнання. Також ми приймаємо участь в відборі по термомодернізації в наші три об'єкти – це дитячі юношеські школи, спортивний комплекс «Прометей», і на Лівобережжі в нас є амбулаторія, яка обслуговує мешканців Лівобережжя. Ми, як і всі міста на Дніпрі, маємо праву та ліву частину. Ми подалися і маємо надію, що ми зможемо виграти, пройти відбір і реалізувати ці проекти. Тому ми впевнені, що враховуючи наш досвід, наші знання, ми зможемо і надалі бути цікавими інвесторами. Ви вже сказали, що підтримка військових є одним з пріоритетних напрямків. А чи є в місті бюджетні програми підтримки військовослужбовців та їхніх родин? Якщо так, то як люди можуть ними скористатися? Там у нас є програми підтримки. Якщо казати про такі великі цілеспрямовані, у нас є комплексна програма підтримки військових, сімей загиблих, зниклих безвісті, їх родин. А також є програми соціального захисту населення і є в програмі гендерної підтримки також заходи, якими можуть скористуватися дружини і родини наших військових. Цими програмами йдеться підтримка щодо 50% за послуг житлово-комунального господарства, підтримка оздоровлення як військових, так і їх дітей. Також це виплати до Дня захисника. А якщо казати о родинах загиблих, це підтримка на День пам'яті в Україні, День пам'яті. Тому це фінансова підтримка. А головніше, ми розуміємо, наскільки це важливо. І в вересні 23-го року відкрили центр ветеранів. Це центр підтримки ветеранів і їх родин. Ми розуміємо, фінанси – це дуже важливо, але є багато заходів, які потребують, ми ж люди, да, і це соціальна підтримка, адвокація, да, оформлення документів, і це також важливо і для кожної родини, і для військового, який повертається. Це психологічна підтримка, це адаптація в родині. І тому ви, якщо почули в нас і центр, і програми, ми взагалі не розподіляємо на окремо військового, окрема родина. Він повертається в родину, і для нас дуже важлива реінтеграція. Вони повертаються в життя і вони повинні адаптуватися і в своїй родині, і в своєму місті. Знаю, що восени минулого року у Кам'янському відкрили реабілітаційний центр. Розкажіть, скільки людей там вже пройшли реабілітацію і у чому його унікальність? Знаєте, це дуже було показово. Перша лікарня, на базі якої ми відкривали цей реабілітаційний центр, це перша лікарня. Перша лікарня, яка з'явилася ще там більш 100 років тому в місті Кам'янському, коли будувався металургійний комбінат, тому це були там два старих приміщення. Але з цього, знаєте, як попелюшка формувався, чудовий заклад. Це заклад і його
особливістю є те, сама назва, да? Психічного здоров'я та медичної реабілітації. Ми всі розуміємося, що зараз травми фізичні, ми бачимо хлопців, да, які зараз там, на кріслах колісних, на милицях. А розуміємо, таких людей буде ставати дуже багато, все більше, да, і більше. Але ми бачимо, що і зараз ментальне здоров'я, да, Олена Зеленська, це українська програма «Ти як?», ну це вже не фраза, яку, як там ми запитуємо і не думає. Це вже таке нове відношення до людини, до його ментального здоров'я. І тому нашою метою було не тільки відновлення тіла, а синергія, відновлення тіла і відновлення психологічного здоров'я, да, ментального здоров'я. Тому цей центр в собі поєднує. Він надає допомогу як військовим, так і цивільним. Він має пакет НСЗУ, Національна служба здоров'я України зараз, і я вважаю, це правильно, не розподіляє окремо на військових і окремо на цивільних. Ми всі зараз страждаємо від війни. І наше ментальне здоров'я, і діти, і дорослі. І я вважаю, тут ми повинні йти з самі запрошувати до себе пацієнтів для того, щоб нам легше було відновлювати країну і зустрічати наших захисників. На жаль, через війну ми розуміємо, кількість людей з втраченим здоров'ям та людей з інвалідністю зростатиме. Як працюєте у цьому напрямку? Зокрема, як вирішуються питання у Кам'янському з безбар'єрністю та соціальною адаптацією ветеранів війни? Ще у 22-му році, да, була міською радою прийнята програма по заходам, які нададуть можливість покращити справжньому, щоб це була безбар'єрність. Це і встановлення пандусів на багатоквартирних домах, це і доступність комунальних установ. І тому зараз рішення ці впроваджуються. В нас встановлюються пандуси в багатоквартирних домах, де повертаються наші захисники. Також розуміємо, що є необхідність їм соціальної адаптації. Це і цей центр, який ми відкрили, підтримки військовим. А ще в нас є комунальний заклад, який називається «Незламні». Ми вважаємо, що саме через спортивну реабілітацію і адаптивні види спорту. Зараз «Титан.UA» ми бачимо, губернатор Сергій Лисак активно впроваджується в громадах. І ми підключилися, і разом наш міський голова розуміється, що через спорт – це ще одна мотивація хлопцям. Молоді, немолоді хлопці, дівчата, вони повертаються, і людина, яка відчуває, що всіх турбує, беззахисність. А коли людина сильна, що ментальна, може повернутися фізична, до звичного, так, життя, яке триває, в неї було раніше. Як Оліни Костенка, да, і кожен фініш – це, по суті, старт. Це нове життя, нове випробування і нові наші захисники. Благоустрій. Багато дискусій з цього приводу виникає у суспільстві, а саме чи на часі інвестувати зараз у розвиток міста, коли необхідно передусім закривати потреби армії, та й невідомо, куди прилетить наступного разу. Тож, чи інвестуєте у благоустрій міста? Благоустрій. Благоустрій – це обличчя міста. Це те, що ми кожен день бачимо, і воно також впливає на наше життя. Якщо казати про благоустрій, це санітарне утримання міста, це безпека. Що я маю на увазі? Ямковий ремонт, обрізка дерев – це безпека. Безпека, тому що дорожні знаки – це запобігає дорожньо-транспортним пригодам. Це також безпека. Обрізка дерев зараз, коли наш ворог руйнує нашу енергосистему, і ми бачимо, що ще й погодні умови бувають, там гілки падають і порушають, то Треба цим займатися. Це своєчасна робота. Це не покращення, це підтримання санітарного стану та міста. Тому великих проєктів зараз немає, але я впевнена, вони будуть. Зараз ми націлені на те, щоб підтримувати місто, підтримувати його стан. Це великі ремонти доріг не проводиться, а проводиться тільки для того, щоб зберегти безпеку в місті. А також проводиться робота, у нас дуже багато дитячих майданчиків, якщо ви бачили.
І безпека дітей під час прогулянок. В нас є окрема бригада, які перевіряють цілісність споруд на дитячих майданчиках і спортивних, вони їх підтримують, тому що діти – це саме ті, для кого це місто будується і чию безпеку захищають наші хлопці. Якщо вже торкнулися теми дітей, як працюють у Кам'янському школи та садочки, скільки дистанційно, скільки в очному форматі, яка ситуація у вас з укриттями? Навчання – це також пріоритет. І тому ми майже єдине місце в області, які в 22-му навчальний рік, 21-22 ми намагалися підтримувати дистанційно. 22-23 у нас навчальні заклади працювали, ми готувалися до цього, готували укриття. І вже новий 23-24 навчальний рік в нас майже всі навчальні заклади працюють. Деякі в очній формі, деякі в змішаній. У нас є два навчальні заклади, які вони працюють в змішаній формі, але є там можливість навчатися дистанційно. Для кого? Це для тих, хто перебуває за кордоном, але має надію повернутися і хоче отримати атестат українського зразка. Тому ми даємо можливість їм отримати українські атестати. А так в нас приділяється увага укриттям. Чи плануєте будувати укриття у тих закладах освіти, де їх зараз немає, і чи є на те можливості? Так, да, у нас і на 24-й рік заплановано, в 22-й і в 12-й гімназії з нуля нові укриття будувати. Це питання не зупиняється, бо в тих школах, де є укриття, є потреба збільшити площі для того, щоб більшу кількість учнів. Бо ті заклади, які в нас на змішаній формі, у нас часть занять діти проходять дистанційно, а часть виходять вони в навчальні заклади. Тому при можливості ми збільшуємо площі для того, щоб діти виходили. Наша задача повністю перейти на офлайн заняття. Спочатку війни Кам'янське стало прихистком для десятків тисяч переселенців. Скільки їх всього пройшло за весь цей час через місто, скільки внутрішньо переміщених осіб у вас наразі проживає, які потреби цих людей вирішуєте передусім? Взагалі, з початку повномасштабної агресії через місто пройшло майже 35 тисяч вимушених переселенців. Це треба враховувати, да, в нас прифронтова область, тому це і люди приїжджали ближче, да, приїжджали, деякі покидали і їхали далі в більш небезпечні міста. Зараз 27 тисяч переселенців в Кам'янському, це більше ніж 10%. Тому ми розуміємо, що це деякі майбутні наші мешканці, які вже, я впевнена, і повернеться, буде цілісна Україна, але вони знаходять тут родину нову, нову роботу, і деякі з них зупиняються і залишаться тут. І в нас ми працюємо в напрямку прихисток, це коли компенсується за надане житло вимушеним переселенцям, мешканцям міста, вони надають житло, і 3200 людей мешкають в приміщеннях, які надали їм кам'янчани для житла. Скільки мешканців громади нині захищають країну на фронті? Як підтримуєте своїх захисників? Зокрема, як у вас працює волонтерський фронт? Приблизно 5 тисяч кам'янчан стало на захист незалежності України. Ми розуміємо, що це приблизна цифра, і кожен, хто виборює будь-то на полі бою, але й великий в нас волонтерський фронт. Розуміючи, що в єднанні наша сила, був створений у нас волонтерська рада, куди війшли 12 голів найкрупніших волонтерських організацій, благодійних фондів, всі ті, хто долучилися і долучаються до підтримки. Ми об'єднуємо свої зусилля, і тому
в минулому році у нас один з таких потужних волонтерських, колективних волонтерських центрів – це наші освітяни. Да? І нам дуже приємно, що вони своїм прикладом, вони торкаються душ наших дітей знань, тому вони дали такий поштовх, вони отримали нагороду як колективне волонтерство в минулому році. В нас є великий хаб волонтерський, який працює не тільки для військових. Це і незахищені верстви населення, це і соціальне їдання, да. Це місце, де виготовляють окопні свічки. І кожен працівник, людина може прийти, руки потрібні, руки, вміння, матеріали, вони потрібні завжди. І тому це дуже зручно для того, щоб наші військові, коли приїжджають і дають свою потребу в одному місці, вони отримують, як ми кажемо, медицину, сітки там плетуть, вони сітки отримують, вони окопні свічки, вони смаколики. Не один захисник від нас не уїхав від смаколиків, це найменше, що ми можемо зробити, дати їм частку тепла і якийсь смаколик, щоб вони відчули, що нам за них болить. Це дійсно зараз важливо, да. Коли люди об'єднуються, гуртуються і підтримують одне одного. Ну і ще одне запитання. Знаю, що завдяки співпраці з міжнародними партнерами Кам'янське одним з перших створює центр життєстійкості. От розкажіть, що передбачає його діяльність і чи є хоч орієнтовні дати, коли він запрацює? Ну, знаєте, це не єдиний проєкт, де ми перші. Да? Так сталося, наш міський голова мотивує нас бути у всьому першими. Тому, да, ми бути осторонь від створення центру життєстійкості, ми не мали можливості навіть. І тому цей центр має декілька направлень. Це і робота з незахищеними верствами населення. Це місце, де наша молодь може проявляти себе, проводити тренінги. Це місце щодо можливості спілкування як вимушених переселенців, так і людей, які є корінними мешканцями Кам'янського. Тому ми плануємо в 2024 році, там проводиться дуже активно, проводиться вже ремонтні роботи, тому ну, ми плануємо його відкрити, але зараз, враховуючи попит на ці послуги, частка послуг впроваджується в Центрі молодіжних ініціатив. Рухомою силою цього процесу є молодь. Тому зараз вони вже проводять заходи, проводять тренінги, проводять спілкування, вони працюють з вразливими. Активно долучаються до життєдіяльності міста. Не тільки долучаються, вони це впроваджують, наша молодь. Дякую вам, пані Наталія, за це інтерв'ю, дякую за розмову, але наостанок хочу вам запропонувати долучитися до нашої постійної рубрики «Бліц», аби трішки більше дізнатися про вас. Залюбки. Починаємо. Знаю, що ви за освітою лікарка понад 20 років працювали на різних посадах, саме в системі охорони здоров'я. З 2020 року обіймаєте посаду секретаря Кам'янської міської ради. От з чим пов'язуєте такі зміни у професійній діяльності і чи пов'язані якось з медициною зараз? Я вам хочу сказати, так, ви відмітили 20 років. Я прийшла спочатку там дитячим гінекологом, лікарем була і керівником лікувального закладу, і керівником управління охорони здоров'я. Тому це дуже логічно, секретар міської ради. Це наступний етап життя, наступні нові знання. Все цей час, де б я не була, я не зупиняла свою професійну діяльність, нам по законодавству це дозволено, і тому, де б я не була, я як прийшла більш 20 років тому в лікарем, я за сумісництвом так і працюю дитячим гінекологом. А от досвід і навички, які отримали в медичній сфері, чи стають у нагоді зараз у повсякденному житті, у професійній діяльності? Так, це жага до знань. Так навчили нас в лікувальному закладі, в навчальному закладі, що вивчитись на лікаря і не поповнювати своє знання все життя неможливо. Тому нова посада, нові знання, нові виклики, які інколи ну, дуже різноманітні. Я думаю, боже, ну де я буду це використовувати? А життя дає нові можливості, і я використовую ці знання. Пані Наталія, якби випала нагода опанувати ще одну спеціальність, яку б обрали і чому? Ще до повномасштабної я
думала, що я, ну, було б в нагоді освіта, юриспруденція. Але зараз я розглядаю як можливість це психолог. Більше книгу чи кіно любите? Книгу і ще й паперову. Є електронна книга, бери в руки, кладу і бере опять паперову книжку. Можливо, щось з останнього, що читали, порекомендуєте? Художню літературу я менше читаю. Зараз я читаю це британський нейрохірург. Знову ж таки, пов'язано з медициною. Так, да, там дуже, і він свій шлях медичний, і там є, як працює система охорони здоров'я, Національна служба здоров'я Великобританії, а зараз нам така система в Україні, тому це десь межа професійної і публіцистичної літератури, не художня, немає часу зараз. У вас є хобі, захоплення, і чи вистачає зараз на це часу? Часу обмаль, але моє хобі – це також парамедична. Я вважаю, що в України є всі шанси бути, є такі, таке поняття, як блакитні країни. Це вони на карті країни, де живуть довгожителі. І я маю надію, що Україна буде цією блакитною країною, де в нас будуть довго і здорово жити. Тому це моє хобі. Ідеальний вихідний для вас – це який вихідний? Більш 2 років вже немає таких ідеальних вихідних, але як і для кожної людини. Це з родиною, з друзями, чудове місце на природі десь. Ну, я впевнена, що все це ще буде. Ви любите подорожувати? Так, як і кожна людина. У нас така гарна країна, і тому, да, я люблю. Місце в Україні, куди ви завжди раді повернутися? Кам'янське. Додому завжди. Додому. Знаєте, де б не були, як би гарно не було в Карпатах, красива природа, в Хотині, веж, але ж в Кам'янському краще. І останнє запитання. Що зробити найперше, коли настане наша перемога? Знаєте, психологи кажуть, треба вірити і мріяти. І горизонти наших мрій – це наші можливості. І тому, так, я знаю, що я зроблю. Враховуючи те, що люблю подорожувати, ми сядемо з чоловіком на машину і об'їдемо Асканію-Нову ще раз, і Хотини, Кам'янець-Подільський, і Чернівці, і всі ці міста, де живуть такі чудові наші українці. Будемо сподіватися, що це станеться наша перемога якнайшвидше. Будемо робити задля цього все можливе. Дякую вам, пані Наталія, за цю розмову, за це інтерв'ю. Я нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з Наталією Ктітаровою, секретарем Кам'янської міської ради. Це ЕТР, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».